Піп і циган. Був в одному селі Піп, а в сусідстві з ним жив циган. Коли надійшла пора косити сіно, Піп позвав цигана. Домовилися так. Циган буде косити цілий день, і за це матиме платню – одну торбинку кукурузи. Почав циган косити. Косив цілий день. А коли сонце стало заходити, став говорити Піпові про розрахунок за роботу. Піп йому й каже – дивися. Ще день не минув, бо сонце хоч і заходить, але його брат місяць світить. А це місяць уже зійшов був. Бачить циган, що нічого не вдієш, і вирішив косити далі. Косив цілу ніч, аж поки місяць не зайшов. Тоді Піп позвав цигана, щоб йому давати плетню. Прийшов циган із торбинкою та взяв із собою ще й мішок. Прорвав у торбині дно і наставив діркою над мішком. Сипне Піп у торбинку кукурузу, а вона через дірку у мішок висипається. Помітив це Піп і став на цигана кричати. А циган каже, коли в сонця з'явився брат, що світив мені цілу ніч, я мовчав. А тепер, коли я взяв торбинного брата, тобто мішок, то і ви не кричіть, треба шанувати родичів. Так циган перемудрив зажерливого попа.